Вітаю, друзі! Я Віталій Портнов. Російська делегація ОБСЄ відмовилася продовжити мандат спостережної місії Організації по безпеці і співробітництву в Європі на українсько-російському кордоні, на пунктах Гуково і Донецьку. Ця спостережна місія працювала на цих пунктах аж з 2014 року. І кожні 4 місяці її мандат продовжувався. Однак тепер Кремль вирішив, що спостерігачів ОБСЄ на українсько-російському кордоні бути не повинно. Ми з вами знаємо, що насправді українсько-російський кордон зараз в цій частині контролюється російськими окупантами з обох боків. Однак присутність спостерігачів ОБСЄ на пунктах пропуску була символічним нагадуванням про те, що Росія визнає сам факт того, що це її державний кордон з Україною. Після того, як спостерігачів ОБСЄ не буде, звичайно ж, ніхто не зможе простежити за тим, що взагалі відбувається на кордоні. Росія може, не побоюючись свідків, на цих пунктах переходу кордону надсилати будь-які вантажі, робити будь-які оборудки. Звісно, спостерігачів ОБСЄ на всіх пунктах перетину українсько-російського кордону не було з початку війни Росії проти України. Однак були все ж таки ось ці 2 пункти, де спостерігачі Організації по безпеці і співробітництву в Європі працювали. І де створювалося, якщо не сподівання, так принаймні ілюзія того, що Україна зможе повернути собі контроль над цією ділянкою кордону, яка зараз знаходиться під контролем російських окупантів. Тепер, як розуміємо, і цієї ілюзії немає. І як виглядає на цьому тлі сподівання українського керівництва, що вибори на окупованій території Донбасу можна буде провести після того, як Україні повернуть контроль над її кордоном? Росія не тільки не бажає повертати цей контроль, вона виганяє з українсько-російського кордону спостерігачів міжнародних організацій. А натомість збирається проводити на окупованій території зовсім інші вибори. Вибори до Державної Думи Російської Федерації. Так, ця передвиборча кампанія, можна сказати, йде на окупованих територіях повним ходом. До окремих районів Донецької і Луганської областей, що знаходяться під контролем окупантів, приїздять депутати Державної Думи Російської Федерації, кандидати в депутати, функціонери Єдиної Росії. Серед цих людей чимало тих, хто брав участь у військових діях на території Донецької і Луганської областей, винний у вбивстві мирних громадян України під час цих дій, причетний до загибелі пасажирського лайнеру, можливо, одного з найбільших злочинів політичного керівництва Російської Федерації за останні десятиріччя. І ось саме ці люди мають бути обрані депутатами Державної Думи Російської Федерації. І ось саме за цих людей збираються примусити голосувати тих громадян України, які отримали паспорти Російської Федерації. Так що ми маємо усвідомити, що мова йде не про якийсь епізод, який можна було б не помічати. Ми з вами стикаємося із добре спланованою, зрежисованою кампанією. Спочатку паспортизація. Роздача громадянам України, які живуть на окупованих територіях, паспортів Російської Федерації. Максимальне спрощення процедури видачі цих паспортів.
Потім залучення громадян Російської Федерації, які знаходяться на Донбасі, до виборчої кампанії до Державної Думи Російської Федерації. Фактичне втягування окупованих районів до політичного життя Росії. І все це під гаслом того, що Російська Федерація продовжує визнавати територіальну цілісність України на Донбасі і закликає Київ до виконання Мінських угод. А тепер і фактична анексія українсько-російського кордону шляхом витіснення з пунктів перетину кордону спостерігачів Організації по безпеці і співробітництву у Європі. Таким чином, на момент проведення виборів до Державної Думи Російської Федерації не має бути навіть натяку на те, що мова йде про кордон між Україною і Росією. А між Російською Федерацією та так званими народними республіками який може бути кордон? Ніякого кордону не може бути, тому що обидві території контролюються Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Обидві території є надбанням чекістів. І таким чином ми з вами стикаємося із справжньою повзучою анексією окупованих районів Донецької і Луганської областей і справжньою повзучою анексією Донбасу. Від анексії Криму вона відрізняється тільки тим, що після окупації Криму приєднання Криму і Севастополя до Російської Федерації відбулося буквально у кілька днів з порушенням всіх міжнародних правових процедур та конституційних процедур самої Російської Федерації. А до Донбасу вирішили застосувати зовсім інший підхід, який раніше застосовували до окупованих територій інших колишніх радянських республік – Грузії і Молдови. Адже ми можемо з вами говорити про фактичну анексію території Абхазії і Південної Осетії, про фактичну анексію території Придністров'я. На території Придністров'я досі знаходяться російські військові, хоча всі міжнародні угоди передбачають виведення російської армії з території цього молдавського регіону. А от Збройні сили Абхазії і Південної Осетії інкорпоровані до складу Збройних сил Російської Федерації після того, як Росія визнала незалежність цих грузинських автономій і відкрила їхні посольства у Москві. І, до речі, це може бути реальним шляхом, який продовжить повзучу інтеграцію Донбасу. Інтеграція так званих народних корпусів, так званих Донецької і Луганської народної республік у Збройні сили Російської Федерації. Підписання якихось там угод між Міністерством оборони Росії та так званими військовими і силовими відомствами ДНР і ЛНР. І тоді вже на території Донецької і Луганської області будуть фактично офіційно перебувати російські війська, а українському керівництву будуть пояснювати, що в разі зіткнення між українськими збройними силами і маріонетковими корпусами так званих народних республік, Україна буде мати справу із регулярною російською армією, яка буде готова до окупації нових українських територій. Ось що таке повзуча анексія. Ось чому ОБСЄ виганяються з кордону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!